Трагедія сталася у квартирі 4-го поверху одного з будинків на вулиці Прибузькій. Надзвичайникам про пожежу повідомили близько 7-ї вечора. На місці події вогнеборці виявили непритомну дівчинку. Дівчинка була вдома сама, тобто була залишена без нагляду. Серед причин, що розглядаються, це дівчинка могла запалити свічки декоративного каміну, які згодом впали і спричинили пожежу. Непритомну дитину перенесли до сусідньої квартири. Ще до приїзду медиків допомогу потерпілій намагався надати один із сусідів – лікар обласної лікарні. Втім, було запізно. 8-річна дівчинка отруїлася чадним газом. Сказав, що вже коли він її взяв на руки, вона була без ознак життя. Зрачки широкі, но он все равно проводил реанимационные мероприятия, как положено. Мы приехали и продолжили эти реанимационные мероприятия. На момент нашего приезда тоже ребенок был со систолией, без признаков жизни. Тем не менее, 40 минут полностью все реанимационные мероприятия, которые положены, проводились. К сожалению, безуспешно. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 270 частиною 2 Кримінального кодексу. Порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, які спричинили загибель людей. Розслідуванням займається поліція. Світлана Русіна для інформаційного випуску.